двоюрідний брат Остапа Олег Боднарчук, номер 12 учасник, друга середня категорія, 13-14 років. Олег для вас виконає твір «My Course». Олегу 14 років, займається барабаном 4 роки в Drum Art School. Грає також на електрогітарі та маршових барабанах. Є призером різних музичних конкурсів, зокрема, володар гран-прі конкурсу «Зірки Європи». Yeah.